сміємося містами. Зустріч для дітей-біженців провели у будинку художньої та технічної творчості, що у Кропивницькому. До першого знайомства у форматі гри долучилося за два десятки сімей. 9-річний Олександр з батьками нещодавно приїхав зі Слов'янська. Ми тут тепер поживемо, поки в Слов'янську хуже, тому що то шкільні дзвінки сюди дзвінять. То ще тривога. Разом з донькою прийшла і харків'янка Вікторія. Каже, дітям треба відволікатися від поганих думок і заводити нових друзів. Я бачу, що мій дитина зараз щаслив. Я бачу, що мій дитина не слышит, як мама плаче, або як вокруг всі говорять о том, що сьогодні прилетіло очередной снаряд. Здесь мой ребенок находится, я думаю, в полной гармонии и комфорте с другими детьми, потому что ей очень не хватает ровесников рядом, школы, окружения социального какого-то. Она очень от этого пострадала. Зустріч організували, аби промоніторити стан дітей, почути їх потреби, каже директорка будинку художньої та технічної творчості Олена Арутюнян. Сьогодні ми хочемо їм створити такий початок острову мирного, ну, якщо це можна так сказати, в умовах війни життя, щоб вони відтримали той фундамент, який їм допоможе будувати стабільне життя, який їм допоможе розвиватися. А ще у будинку художньої і технічної творчості відновили роботу гуртків. Запрошують приходити на заняття або долучатись онлайн місцевих вихованців та дітей з родин переселенців. Розважальні заходи для дітей проводитимуть і надалі. Їх анонсуватимуть на сторінках у соціальних мережах. Анна Гончаренко, Сергій Баранюк, телевізійні новини CBN.